тут було пряме попадання прямо сюди в бліндаж. І можливо ще тут поховані орки. Подивіться, якої сили був вибух. Тут їх рознесло дуже-дуже серйозно. Одяг їхній розкинутий. Форми їхні. Друзі, ніколи не повторюйте того, що ви бачите в ролику, тому що це небезпечно. Міни. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, щоб знати правду про війну і про те, чим ми займаємося. Отут воно був їх командний штаб якийсь. Це був верх бліндажа. Так було накрито плащ-палаткою. Тут проходило розмінування. І тут величезний бліндаж. Ось такий величезний бліндаж. Ми тут стояли, але недовго. Плитами, бачите, понакривано плитами. Це тут якісь команди у них не сиділо. Пакети метательного заряду. Це орківські позиції. Раніше то, що від них залишилося, так вони тягнуться туди. Тут ось повно цинків, ящиків. Ось тут вони були. Звідси їх вибивали хлопці. Тут настріл, дивіться, скільки настрілу тут. Куча тут беха стояла. Дивіться. Просто неймовірна кількість гільз. От все. Все в гільзах. Настрілка. От я йду по цьому настрілу. І отут вони на каналі стояли. А наші хлопці звідти їх гасили. От їхні позиції. Бліндажі. Зараз вже все позавалювалося. Тут їх було в каналі багато. Трупів плавало. Ось в одному з таких ящиків. В одному з таких ящиків знайшли труп місцеві руського Ваньки. Був зложений прямо. І отак все туди йшло позиції їхні. І туди йшли позиції їхні. Це москальський дот. Вон на стрілу куча. А тут сиділи москалята. Поки їх всіх не вибили.
Вон их потянул. Вон гильза, я не знаю чего. Вы плавно по дороге ходи. Ага. Здесь, не дай бог, что-то зацепится. Все заминовано, да? Треба дуже і дуже обережно ходити, бачите? Ходити по протоптаним дорожкам. Це тут стояли рушисти. Ось тут були і бліндажі. От лежить від тура ствол. Бачите, все ще не змінилось нічого. Так як було. Тут ще накидані труби. Розірвана. Звідси хлопці вибивали рашистів. Їхній бліндаж. Мора повиривала. Так, вони тут жили, поки їх не нагнали. Отут сиділи рашисти. Валяється. Їхня жабіча форма, магазини ізраїльського виробництва. Зараз їдемо, так? Я думаю, це повністю їхня лінія була. Ага. Може, тоді здесь сильно много і не лазили. Ось це їхня лінія оборони тут була. Бачите, як вони закопували РПГшки, отакі закопували замість труб. До речі, тільки недавно їх розмінували. Десь яка нора. Сиділи в таких двохповерхових бліндажах. Вон ще навіть лишилися від них рушники. А? Ось їхній бліндаж. Книжки їхні лишилися, що вони читали. Темні алеї, Москва, іздательство Москва, правда. Труси,
Короче, лишилось їхнє причандалі. От дивіться, як був викладений їхній бліндаж ящиками. Ось їхні бутылки стояв. Симки. Отут, да? Да. Да, отут настріл є від БТРа. Вон від пушки. От. Настріл є. Опа. Так він був тут. Захований.